Доброго дня, шановні херсонці. Наше місто поширюється чутки стосовно якихось терористичних актів, яких начебто відбулись в нашому місті. Я хочу спростувати ці чутки. Відбувались елементарний розбійний напад. Херсонець, який раніше не був судимий, зайшов до магазину, які торгують телефонами, і вимагав гроші, на що йому було відмовлено. Після цього він достав з рюкзачка, який знаходився у нього за спиною, зроблену вибухівку, саморобно зроблену, і роздав цей вибух. Під час цього вибуху людина загинула. Правоохоронці відпрацьовують зараз цю ситуацію, і я сподіваюся, що ніяких підстав для того, щоб наші люди були чимось тривожені, немає ніяких. Я певен того, що це звичайний розбійний напад для того, щоб вирішити свої фінансові проблеми. Інших привідів для непокійства в нашому місті немає.